У нідерландському ботанічному саду Кекенгоф знову можна потішити око яскравими, насиченими кольорами тюльпанів. Щоб побачити їх, люди приїздять сюди з усього світу. Щоправда, цього року не всі зможуть потрапити до ботсаду. Тюльпани знову радують очі яскравими і насиченими кольорами. А це означає, що нідерландський ботанічний сад Кекенгоф відчинив свої двері для відвідувачів. Але цього року щодня сюди пускатимуть приблизно на 20 тисяч відвідувачів менше. Ця зміна має поліпшити враження тих, кому вдасться потрапити всередину. До ковіду кілька днів у нашому парку щодня було 60 тисяч осіб. Це надто багато. Тож ми вирішили, що пускатимемо щонайбільше 40 тисяч на день. Сміття буде менше, і для парку це краще. Але тюльпани можна побачити не лише тут, а й на фермерських полях у всій країні. Ар'ян Сміт успадкував угіддя на північ від Амстердама від батька 20 років тому. Зараз, як і тоді, вирощує на 14 гектарах до 100 тисяч тюльпанів за сезон. Однак методи змінилися. За попередні 10 років Сміт поступово модернізував виробництво, зменшив використання хімікатів, установив систему повторного використання води і близько 35% енергії одержує за допомогою сонячних батарей. 15-20 років тому ми використовували деякі хімічні речовини, але зараз їх застосовуємо приблизно на 80% менше. Це означає, що ми робимо досить добрі кроки. Тим часом у Кекенгофі висаджено коло 7 мільйонів цибулин тюльпанів різних сортів. Маємо ранні тюльпани, є і ті, що цвітуть у середині сезону. Остання третина – пізніші тюльпани. Тож щотижня у нашому саду відкривається нова картина. Відвідувачі приїздять сюди з усього світу. Ми дуже раді просто бути разом, але це місце таке дивовижне. Квіти прекрасні. Я тут уже вдруге, бо дуже люблю квіти. Сезон цвітіння в саду триває з 23 березня по 14 травня.